Сьогодні з самого ранку в центрі міста можна було спостерігати велике скупчення людей від мала до велика, які для себе головним засобом пересування містом і не тільки обрали двоколісний екологічний транспорт – велосипед. Адже це економно, не потрібно витрачатися на пальне, доступно, коштує двоколісний транспорт не дуже дорого і, звісно, екологічно та мобільно. Саме ці якості велосипеда більшість городян відкрила для себе під час карантину, а деякі знають їх ще з дитинства. Во-первых, мне удобно. Во-вторых, я хочу выглядеть не по своему возрасту. И вообще мне нравится ездить. Я всегда езжу. Намного удобнее, когда ты сел, просто доехал от точки А до точки Б. Ну, и почему велосипед? Потому что другого транспорта нет. Ну, а чему на маршрутке? Жарко, потно, людей много. А так хоть сел, на ветерке проехался, и все нормально. Скільки вам років? 80. А чому ви більшу перевагу віддаєте велосипеду, аніж там громадському транспорту? Так, тому що це ж піддержка, це мій конь. Вот. Рано или поздно мы подойдем к этому вопросу. И посмотрите, весь мир пересаживается на велосипеды или на другие какие-то электроскутеры и все остальное. А мы тоже являемся частью этого мира. И несмотря там на проблемы инфраструктурные, велосипедные, все равно можно ездить и нужно это делать. Зібралися зранку в одному місці, поціновуючи активної їзди велосипедами, не просто так. Усі вони долучилися до акції, ініційованої Покровською міською радою та громадським об'єднанням «Велотак» – велосипедом на роботу. Що ми хочемо дізнатися під час цієї акції? Нам потрібно знати, якими вулицями велосипедисти їздять в нашому місті, який вік, з чого вони пересіли, чим вони раніше користувалися. Кожен, хто долучився до акції, міг отримати безкоштовно філіжанку ароматної кави чи освіжаючого прохолодного мохіто. Потрібно було лише відповісти на нескладні запитання анкети, які в подальшому допоможуть вибудувати стратегію розвитку та підтримки велосипедного руху в місті. Як ви вважаєте, потрібні велодорожки нашому місту? Так, тому що це невозможно. Це невозможно, я з вами так сказала. Чи дотримуєтесь ви правил дорожнього руху? Так. Де ви вчали правила? Вдома. Я напишу особисто. А скажите, хотели бы вы відвідати заняття з ПДР для велосипедистів? Ну, якщо така можливість буде, чому б ні? Під час цієї акції ми дізнаємося, як люди, якими вулицями їздять. І тому, коли ми будемо приймати рішення, де саме організовувати ці велодоріжки, це буде не однобоке рішення міської влади. Щодо правил дорожнього руху, ми йдемо до того, що хочемо, щоб кожен почати з дітей. Тобто ми хочемо, як у нас вивчають фізкультуру в школі, отак от ми хочемо, щоб в нашому місті також учні вивчали як урок правила дорожнього руху. Тому що діти – це ж наше майбутнє, з них треба починати. Після відповіді на з десяток простих запитань кожному, хто долучився до акції, пропонували написати свій номер телефону та вкинути його в спеціальну скриньку, аби прийняти участь у розіграші цінних призів, які дістануться шести щасливчикам. Із переможцями лотереї організатори обов'язково зв'яжуться в телефонному режимі та в зручний для призерів час передадуть подарунки.